На черговому судовому засіданні підозрюваному у вбивстві 19-річного Володимира Вереша обирали міру запобіжного заходу. Прокурор наполягав на продовженні тримання під вартою. Існують ризики, на підставі яких необхідно йому продовжити строк тримання під вартою, так як він, перебуваючи на волі, може ухилитись, розуміючи невідворотність покарання за вчинення тяжких, особливо тяжких злочинів, може зникнути від слідства і суду. Також може впливати на потерпілих і свідків. Нагадаємо, убивство сталося 10 січня 2018 року у селі Горонда Мукачівського району під час бійки. Хлопець помер у кареті швидкої. Підозрюваний із триманням під вартою не погоджується і свою вину не визнає. Я не робив цього злочину, що мені тут пришивають. Я думаю, що краще було. Бо мені ще чекати, вони затягують справу, відкладається суд уже другий місяць. Адвокати просили пом'якшити їхньому підзахисному міру запобіжного заходу. Більш м'яким запобіжним заходом це є цілодобовий арешт із засобом контролю, який передбачений КПК. І я прошу суд врахувати, що є, що наявний менш обтяжливий захід забезпечення. Проте колегія суддів у домашньому арешті відмовила. Вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115, пунктом 13, частини 2 статті 115, частиною 1 статті 126 та частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, суд ухвалив продовжити строк тримання під вартою строком на 60 діб по 25 жовтня 2018 року включно. Ухвала оскарження не підлягає. Також варто додати, що з'явився у справі ще один підозрюваний, він знаходиться під домашнім арештом. Першого буде наступне судове засідання, на якому буде розглядатися про об'єднання справи Вереша Олега по 296 частині КПК України. Це хуліганські дії і стосовно Шпеника, що 115 частина 2. Далі будемо дивитися, як будуть продовжуватися допити свідків ще. А наразі 21-го буде ознайомлення із доказами, з доказовою базою, із СМЕ і із всіми документами, які прокурор, обвинувальними актами, які прокурор всі додав до цього всього. Наразі у справі п'ятеро потерпілих. Родина вбитого сподівається на справедливе розслідування та правосуддя. І буде робити все можливе, аби особи, які позбавили життя їхнього 19-річного сина Володимира, були покарані.